По всій країні до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва готуються різні заходи, спрямовані на популяризацію української культури. Сьогодні в клубі селища Білбасівка відбувся урочистий захід, присвячений цій даті. Працівників слов'янських районних бібліотек, клубів та шкіл мистецтв привітали керівники облдержадміністрації та Всеукраїнської екологічної ліги. Одним з головних гостей свята був народний депутат України Олег Недава. Количество сотрудников и работников культуры в Донецкой области сейчас меньше, чем было до боевых действий. Очень много людей осталось на той территории. Но я уверен уверен в одном, что именно работники культуры, именно вот эта среда, это отношение, это направление может поменять наши отношения и меняет наши отношения, и формирует с детства наши отношения к нашей родине, к нашему родному краю, к нашей земле, к родителям. Вот то, без чего нельзя. То есть это формирование характера, формирование отношений, уважение, любовь к нашему родному краю, к Украине. От имени районного совета, от всех депутатов, я вас поздравляю вас с этим вашим профессиональным и действительно для всех народным праздником. Только от вас зависит то, что наша культура сохраняется у нас в народе. Вы продвигаете ее в сердца наших людей. Благодаря вам мы можем нести патриотизм массы, можем нести то, что мы сохраняем и любим нашу Украину. За сумлінну працю та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва керівників культурних закладів було нагороджено грамотами та подяками. Цей день не обійшлось і без подарунків. Олег Недава разом з Тетяною Тимочко подарували всім районним бібліотекам тритомну екологічну енциклопедію та набір екологічної літератури. Сільським клубам депутат презентував радіомікрофони, чому культурні робітники неймовірно зраділи. Дуже рідко, на жаль, в останній час ми згадуємо публічно про людей, які відповідають за головне в нашій державі – за просвіту і культуру. Бо жодні економічні вигоди, жодні досягнення в жодній країні світу не відбувалися без зміни свідомості людей, без сприйняття людей своєї країни як рідною. І саме тому ми низькі уклони подяку несемо саме працівникам культури і, зокрема, тим, хто очолює бібліотеки. Я бажаю вам всім щастя, творчості, перемог, а саме головне – миру та злагоди. І хай вам допомагає Господь Бог. Яскравий концерт з творчими виступами учнів і викладачів Слов'янської районної школи мистецтв додав заходу ще гарнішого настрою. Поздравляю всех сотрудников, всех работников культуры с этим большим праздником. И я это очень ценю и уважаю. Всем благоденствия, всем здоровья, всем счастья. И самое главное, чтобы наше правительство и наши господа, власть придержащие, все-таки уделяли больше внимания развитию, воспитанию нашего подрастающего поколения и даже не подрастающего, и взрослых людей, потому что культура – это один из самых главных моментов нашей жизни, потому что без этого никак нельзя.